Вітаємо, друзі! Отже, 15 липня на календарі. Чергова субота, черговий вихідний день. Не для всіх, звичайно, але, ну, насправді, я говорю це про нас. І ми з того радіємо, тому що маємо змогу разом із вами зустрічати цей яскравий, класний, світлий день. Іванка Агамірзоєва. Павло Живєтєв. Суботній ранок. Все традиційно. І традиційно починаємо з того, який же сьогодні день. Сьогодні у нас 15 липня і в Україні святкують День України. Українських миротворців, який став національним святом з 2013 року. Отже, хто ж такі українські миротворці? Це ті люди, які входять до міжнародних місій із підтримання миру і безпеки, починаючи з 1992 року. Впродовж цього часу близько 45 тисяч військовослужбовців Збройних сил України взяли участь у більш ніж 27 міжнародних операціях із підтримання миру і безпеки у різних регіонах нашої планети. Так, і мета цього дня – це вшанування мужності, зразкового виконання службових обов'язків, вірності, присязі учасників миротворчих операцій та забезпечення збереження пам'яті миротворців, які загинули під час виконання обов'язків у складі миротворчого контингенту та миротворчого персоналу. І чим іще запам'ятався цей день? А тим, що сьогодні виявляється, що Всесвітній день навичок молоді. Розвиток навичок є основним засобом дати молодим людям можливість зробити плавний перехід до роботи. У грудні 2014 року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй оголосила саме 15 липня Всесвітнім днем навичок молоді. З чим тебе і себе я вітаю. Головне, себе привітав. Да. Паша, які в тебе взагалі були навички? Навички. Ну, розумієш, тут є дуже багато таких розмежування. Коли ти був молоддю, тільки є навички, не зараз. Є навички, є якісь здобуті вміння твої. Тобто тут треба ще і якось правильно це розмежовувати. Є досвід, є і ще дуже багато речей, які підпадають саме під цю категорію і дотичні до неї. То, в принципі, навички. Навички – це все, що ми вміємо робити, все, чому ми навчилися і вміємо орієнтуватися, я так розумію, що в навколишньому середовищі. Та судячи з того, що ти не сказав жодної, не назвав навички, все з тобою зрозуміло. Але сьогодні у нас у студії будуть молоді люди, яких точно купа класних навичок, і вони будуть нам про них розповідати. А ще сьогодні виявляється такий день, не дуже відомий всім, це День благодійності в соціальних мережах. Маловідома, але важлива подія. Вона була створена некомерційною американською платформою Giver 2013 року. Кріс Сомер, засновник платформи, вирішив розповсюджувати інформацію про благодійність через соціальну мережу Twitter. І знаєш, мені здається, що зараз це свято набуває трошки іншого значення, бо саме через соціальні мережі, через Instagram, Facebook, Twitter, через все, що завгодно, ми донатимо, ми дізнаємося про потреби наших захисників, ми робимо якісь переводи, ми робимо купу репостів, і це також є своєю мірою якась благодійність. І тому, в принципі, сьогодні, я думаю, що відзначити це свято можна черговим якимось репостом, донатом і так далі, до чого ми традиційно закликаємо всіх наших глядачів, продовжуємо працювати задля нашої з вами спільної перемоги обов'язково. Отож, репости, перепости, донати, продовжуємо, не зупиняємося, обов'язково рухаємося. Так, і пам'ятайте, що навіть 2, 5 чи 10 гривень також мають значення. За церковним календарем сьогодні віряни вшановують покладання ризи Пресвятої Богородиці, ну а в народі цей день називали Днем Берегині. Так, берегиня – це прародителька всього живого, захисниця від бід і нечистої сили. Згідно з повір'ями, 15 липня вона наповнює трави і квіти особливою силою. А ще я чула, що в цей день жінки та дівчата гадають на судженого, на кохання. Ти будеш сьогодні це робити? У мене є коханий чоловік і коханий кіт. Що мені ще треба для щастя? Тож сьогодні обов'язково треба сходити десь на природу і поближче побути до трав, до наших полів українських, обов'язково на це теж зверніть увагу. Хоча будьте обережні, тому що в ліси, наскільки я пам'ятаю, зараз ходити ще не можна. Можна десь на луги, отак от поруч із містом, десь вийти. А перед тим, як ти на луги, попшикайтесь всім, чим можна, від комарів, клещів, від усього. Не виходьте, будь ласка, в якийсь такий простір без спеціальних засобів. Ну, вже бачимо, що дуже багато нюансів, на які треба звертати увагу, тож кожен знає, як себе
виходити. Силу та клеща. На що воно вам треба? І ця лайма хвороба, да, не дай Боже, ще не треба. 15 липня в історії. Отож, які події трапилися конкретно цього дня, конкретного року, із визначних саме подій? У 2015 році помер великий князь київський Володимир Великий. Починаємо саме з такої події. Ну, це важлива подія, це День пам'яті. Всі українці чудово знають, хто такий Володимир Великий. Всі знають його історію. І я гадаю, що треба пам'ятати, що цього дня дуже багато років тому він помер, але він зробив величезний внесок в історію нашої країни. 1776 рік, саме цього дня, 15 липня, відкрився театр «Ла Скала». Це один з найвідоміших італійських театрів. Я гадаю, якщо у вас є така можливість, раз в житті туди треба поїхати. Я знаю, що саме в цьому театрі відбулася прем'єра відомого всім «Отелло». Ти була там? Ну, звичайно, на прем'єрі у 1776-му. А от ти точно був 15 липня 1783-го у Франції, де був спущений на воду перший в історії пароплав. Французький маркіз де Жуфруа спустив на води річки Сони у Леоні човен із паровим двигуном. І навіть деякий час йшов на ньому проти течії, поки двигун став непридатним до використання. Але факт того, що це спрацювало і надало можливість пересуватися, да, це вже був дуже, дуже великий. А мені сподобалось, як ти так «Жефуа» трошки на французький сказав. Жефуа. Дуже Жефуа. Гарно. Так, дуже добре. Гарно. Давай іще про одну відому особистість, яка, на жаль, відійшла з цього світу. У 1916 році помер український та французький науковець, один із основоположників порівняльної патології, еволюційної ембріології, імунології і мікробіології Ілля Мечніков. Ну так, всі дуже добре, особливо дніпряни знають про цю людину. Це лауреат Нобелівської премії у галузі фізіології та медицини 1908 року. І я гадаю, що кожен дніпрянин знає про лікарню Мечникова. Це як мінімум. Ну, як мінімум, тому знаєте, що сьогодні День пам'яті. І треба вшанувати пам'ять Іллі Мечникова. І подякувати. Так. І у 1920 році було засновано Київський педагогічний університет. Круто, так? Да. Йому вже 103 роки, ти уявляєш? Як тобі 103? Майже? Правильно порахувала? 920 і 2023. Да, Паш, це навіть я можу порахувати. 103 роки. Одно літок. Вітаємо. Так, і ми не забуваємо, що ми також розповідаємо про тих людей, які народилися в цей день. Отже, 15 липня 1606 року народився Гарменс Рембрандт Вайн Рейн. Фламандський живописець, автор близько 1400 малюнків і 600 картин. До речі, ця картина, яку ви бачите зараз на своїх екранах, це його автопортрет. Він сам себе намалював. 1814 рік народився український лікар, ботанік, етнолог. Етнограф Павло Заблоцький, Десятковський, хлороформний наркоз. Він, так, хлороформний наркоз. Він перший, хто його ввів у дії, спробував у дії. І я гадаю, це дуже такий значимий факт, тому що зараз без наркозу жодної операції такої великої не проводиться. Так, і у 1892 році, 15 липня, народилася українська філософиня Мілена Рудницька. Діяльність Мілени Рудницької пов'язана насамперед із становленням українського жіночого руху в Галичині. Ну і, до речі, не тільки в Галичині, її також називають однією з найвідоміших українських феміністок. Да, от феміністичний рух почався ще дуже-дуже давно, так. Просто це не набувало такої широкої популярності, розголосу, і всі про це не говорили, да, як зараз, але, ну, маємо, що маємо. І ще одна цікава дата, 1939 рік, знову ж таки, 15 липня, народився Павло Михайлович Мовчан, український поет, автор «Летюче дерево», «Круговорот», «День молодого сонця». Він також є кінодраматургом, перекладачем, політиком і депутатом Верховної Ради України. Так, ну і свої іменини, свої дні Янгола сьогодні визначають Фотій, Генріх, Арсеній, Ювеналій та Марія. З усіх цих імен, в принципі, більш-менш я зустрічав Арсеній та Марія. Був би ти Ювеналій, ціни б тобі не було. Ювеналій живєтів, Боже. Ну, а як звучить-то, правда? Звучить чудово.
Але, знову ж таки, маємо, що маємо. Мені Павло теж, в принципі, подобається і личить. До слова, до речі, найпопулярнішими от іменами для дітей на Дніпропетровщині у першому півріччі 2023 року за дослідженнями, опитуваннями стали Вікторія та Мирослава. Ну, це жіночі. А крім традиційних імен використовували і рідкісні імена, до речі, як, такі як, наприклад, Десмонд, Оріон, Персида, Катулея та Квітослава. Квітослава мені подобається. Так. Красиво. Ну, ну всі інші теж, в принципі, непогані. Дуже цікаво. Пам'ятаєш, було у тіктоці таке відео, коли батько прийшов за дитиною в дитячий садочок і дивиться на шкафчику, на шафці, де речі малого забирати, а там такі Квітослава, Юріон, амбасадор. Він дивиться, може зрозуміти, куди він попав. Ну, зараз це зараз модно, такі старовинні імена, вони дуже часто використовуються, ми про них згадуємо і почнемо їх вживати. Оріон – таке старовинне українське ім'я. Дуже. Ну, добре. Ми переходимо до новин Дніпра та Дніпропетровщини. І почнемо з того, що на Дніпропетровщині пройшов чесько-український бізнес-форум, який присвячений відбудові. Так, а відбудовувати насправді є що. Долучилися до цього форуму підприємці області, понад 30 компаній із Чехії, розробники, постачальники послуг, експерти і консультанти. Очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зазначив, що наша область зацікавлена у співробітництві у питаннях екології, будівництва, енергетики, сучасних технологій. А ще медицина, ну, звичайно, актуальна донорська допомога та прямі інвестиції і в ці проєкти. Він також додав, що міжнародні партнери планують допомагати із системами очистки води. Питання надзвичайно актуальне для Нікопольщини і Криворіжжя. Повноважений уряду Чеської Республіки з питань відновлення України Томаш Копичний наголосив, що Чехія допомагатиме з відбудовою вже зараз. І це дуже круто. Ну, і якраз до дійсно актуального питання стосовно водопостачання в Нікопольщині та Криворіжжі. Отже, на Нікопольщині рятувальники продовжують здійснювати в дуже інтенсивному ритмі підвіз води. Так. Нагадаємо, що через ситуацію, що склалася на Каховській ГЕС, без централізованого водопостачання у Дніпропетровській області лишилися населені пункти Нікопольського та частково Криворізького районів. Співробітники служби порятунку продовжують співпрацювати з органами місцевого самоврядування та щоденно силами підрозділів ДСНС здійснюють підвіз води. Для забезпечення соціально-побутових потреб якомога більшої кількості мешканців пункти підвозу води влаштовують одночасно в декількох точках, де окрім рятувальників громадян забезпечують водою комунальні служби та громадські організації. Ти просто уяви, да, які об'єми. Ну, припустимо, на одну людину орієнтовно на добу там треба, ну, там 10 літрів води. Мені здається, цього навіть... Це мінімум. Ну, це мінімум, да, для того, щоб там зробити якісь необхідні речі. І, наприклад, населення того чи іншого району складає декілька тисяч, десятків, навіть тисяч людей. Це який об'єм потрібно. Тому тут з розумінням ставимося. Звичайно, що не з простих ситуація, не з простих робота, яку мають виконувати наші ДСНСники і волонтери, але треба з розумінням до цього ставитися і дійсно економно використовувати ті ресурси, які є там і підвозяться. Ну, а жителів тим часом Дніпропетровщини попереджають про нову шахрайську схему, яка почала діяти в Україні і в нашому регіоні. Зокрема, правоохоронці вкотре застерігають жителів нашої області. Вони закликають у жодному разі не вірити в якісь грошові реформи, завдяки яким шахраї виманюють у громадян гроші. Отже, як воно працює? Воно працює дуже легко. Незнайомці звертаються до людей, повідомляють, що у зв'язку із проведенням грошової реформи потрібно замінити старі купюри на нові. Знаєте, до вас прийшли шахраї. Частіше за все жертвами такого шахрайства стають люди літнього віку. Попередьте своїх рідних про те, що жодної грошової реформи в країні немає. Обов'язково роз'ясніть родичам чи знайомим старшого віку, якими можуть бути схеми обману та як поводитися, щоб не позбутися власних заощаджень. До речі, схема не нова. Я вже чула про цю схему і багато років тому, що ходили, казали, гривня ця йде, буде нова гривня, ми там якісь соціальні робітники, давайте ми вам все зараз обміняємо. Прям на вулиці просто, да? Додому приходять, поквартирно ходять, обдзвонюють, у приватні будинки заходять. В них нема межі, ну, взагалі. Тому треба дійсно попередити людей старшого віку трошки, які дуже довірливі. Ну, довірливі або просто лякаються, знаєш, тому що от якісь новшества, вони
вони не завжди їх встигають схопити і зрозуміти. І коли до них приходять, саме на це й розраховано, і починають їм надавати купу якоїсь інформації, прикриваючись розумними словами, старша людина, звичайно, що не встигає все це переварити і зрозуміти, вона просто лякається і починає автоматично на довіру. Ну, це дуже сумно, будьте уважними, будь ласка. Ну і наостанок новина про нашу молодь. Двоє випускників з Покрова на Дніпропетровщині здали національний мультипредметний тест на максимальний бал. За інформацією міського управління освіти, це Артем Тиква з ліцею номер 3 та Вікторія Герасименко з ліцею номер 6. Артем набрав 200 балів з математики, вчителька випускника Віра Сидоренко. Валерія отримала найвищий результат з української мови, її вчителька Тетяна Домницька. За інформацією Міністерства освіти та науки, майже 6 тисяч цьогорічних випускників набрали максимальний бал на національному мультипредметному тесті. Уяви собі! Знаєш, мені насправді було б цікаво спробувати так і отримати ось ці завдання, які вони здають, які вирішують. От я б хотів би спробувати. Якщо знайдеш десь, дай мені просто для цікавості, бо якщо вони є у відкритому доступі, то посилання мені скинь, та і все. Добре, я спробую. Я це зроблю, а потім нашим глядачам обов'язково повідомимо, скільки будемо балів у нас на мережі. Дамо звіт, скільки балів і як це вилося. До речі, я буду слідкувати за тим, щоб Паша там ніде не сказав. Набере 10 балів, скажуть, та 150. Знаємо. Добре, ми продовжуємо говорити про знання, ми продовжуємо говорити про надолуження нашого розуміння в українській мові. У нас для цього є спеціальна людина, яка вже не один рік допомагає нам впоратися із якимись складними моментами у нашій вимові або у написанні тих чи інших моментів. І ти так на мене подивився, але я скажу, хто це. Ми говоримо про Ксенію Тараненко і наш улюблений проєкт про мову. Тож дивимося разом. Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про валентність дієслів української мови. І якщо видається, що валентність – це поняття хімії, то це хибна думка. Валентність у мовознавстві – це здатні слова визначати кількість і якість залежних від нього словоформ, зумовлена його семантичними і граматичними властивостями. Простими словами, це сполучуваність із іншими словами згідно з чинними лексичними нормами. Дієслова української мови звикли керувати залежними і вимагати від іменників поруч певної форми. Наприклад, дієслова «вибачте», «пробачте», «подякувати» сполучаються з давальним відмінком. «Вибачте» – «мені», а не «мене», «подякувати» – «присутнім», а не «присутніх». Дієслово «одружитися» вимагає поруч форму орудного відмінка «одружитися з кимось», а не місцевого «на комусь». У російській мові дієслово «получать» має високу валентність. Інакше кажучи, з ним утворюють багато сталих зворотів. Утім, більшість із них не можна перекладати українською дослівно, оскільки в нашій мові є інші відповідники. Не «получать освіту», а «здобувати освіту», «доставати догану», «набувати розголосу», а також «зазнавати пошкодження» і «не получати», а «одержувати заробітню платню». Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що українською «получати» – це з'єднувати, поєднувати. Тож не сполучайте непоєднуване. Дякуємо Ксенії Тараненко. І щойно перед тим, от як ми зараз будемо знайомитися із нашою першою гостею на сьогодні, яка 100% має безліч класних і дуже позитивних навичок, тож все-таки повернемося до цієї теми. Одне питання до тебе. Що в тебе з навичками? Да? От ми з тобою прийшли до такої спільної думки стосовно того, які є одна і дуже важлива навичка зараз для всіх українців. Що у тебе є якась така навичка? Ну, головна навичка, якщо хтось забув, це виживання, яке є у кожного. Ну, моя найперша навичка, яку я здобула, це я у 3 роки почала читати.
Ого. Так, я читала все, що могла прочитати, і мені це настільки знадобилося у житті. Мені здається, саме завдяки тому, що я з дитинства багато читала, я більш-менш можу грамотно писати та розмовляти. Без цього, мені здається, ніяка б школа не допомогла. Не допомогла. Тому читайте більше, читайте постійніше. І я знаю, хто вам ще буде говорити про те, як круто читати, тому що у нас у студії вже є гостя, наша перша, це Мілана Іцькович, співачка, телеведуча, юна політикиня, моя колега-соведуча по проєкту «Книгарня» на Д1, перш за все, я вважаю. Перш за все. І ми дуже раді бачити тебе, Мілана. Привіт, таке. Ми знаємо, що в тебе купа навичок, ми про них будемо по черзі говорити, а розпочнемо зі співу. Як давно ти співаєш і чому вирішила опанувати саме таку непросту справу? Так, ну, перше питання. Я займаюся співом вже майже 6 років, якраз восени буде 6. Чому саме спів? Ну, я не знаю, я в дитинстві ходила на танці, але потім якось так закрутилася і не змогла на них ходити. І мама не знала, куди нас повезти. І знайшла такий колектив неподалік від нашого дому. Там і спів, і танці, і акторська майстерність, там було все. Тобто не тільки співи? Так, не тільки співи. Ну, для мене взагалі вокал спочатку був як, ну, просто, знаєш, така якась штучка, за яку можна отримати якісь нагороди, просто дипломчики і все на цьому. Але за останній час я зрозуміла, що вокал, співи допомагають мені у скрутні ситуації, коли я дуже така нервова, я просто поспіваю, мені класно. А, до речі, це реальний факт, тому що коли мені там сумно чи ще щось, я то похожу по дому, понаспівую щось, просто навіть подекуди без жодного сенсу. Серйозно? І якось так воно легше психологічно становиться. Ти? Я? Я ніколи за тобою такого не спостерігав, хоча ну, по твоєму домі тому, я не так, ходив не ніколи ходив, з тобою тому і не чув. Разом, але тут на роботі не бачив і не чув цього. До речі, і раді цього. До речі, Міланочка ще є учасницею нашого вокального теж проєкту, так, да? Так, тобто ми там так. теж переконалися в тому, що людина творча, обдарована і людина, яка цікавиться життям навколо себе, вона має бути в усьому схистом. От це саме про тебе можна говорити. От про вокал почали говорити, а ще й про роботу твою в кадрі. Да? От сказали, що ти є телеведучою, ти ще й сюди встигла теж попасти, то трошки про це нам теж розкажи, чи не було страшно, як це відбулося, де дізналася про те, що можна так себе спробувати, які взагалі от від цього враження були. Ось ти сказав про D1 Voice, найкращий голос Дніпра, де ми взяли нашим колективом, моїм улюбленим театром пісні «Віз» участь у, ну, у цьому конкурсі. Так. От звідти я і дізналася про D1, і я пам'ятаю, як я стою така, ти до нас за строю моєї підходиш і кажеш, ось така от здесь є штучка. А у нас на D1 відкривається школа телеведучих, Media Skills, і що можна взяти участь. Ну, звісно, чого б ні, я пішла. А потім ми відкрили свою передачу. Я, Аліна, і моя сестра, і ще один хлопець, Роман Галішніков. А потім вже якось так закрутилося, і я з Іванкою почала вести книгарню. І що ми робили? Ми читали. Це розумієте, це такий класний от розвиток, який ми, звичайно, що ми не втратимо можливості для того, щоб розказати про те, чим, окрім інформаційного насичення нашої публіки, тобто вас, чим ще ми займаємося, тому що ми хочемо, щоб всі комфортно відчували себе на теренах телеканалу D1, тому і для нашої молоді є купа проєктів. Зараз трошки вони на паузі в зв'язку з війною, військовим станом, але ми обов'язково знаємо те, що ми обов'язково до цього повернемося. І медіашкола повернеться, і вокальний проєкт повернеться, і багато інших. Бачите, діти приходять, вони з нами знайомляться, вони з нами дружаться і після цього починають розвиватися в тих напрямках, якщо їх це зачепило, а це дуже багато кого чіпляє, і вони продовжують цьому працювати. Це так. Дуже класно. Ну, ми, звісно, з вами, бо ви найкраще. От, такі компліменти. Ми не напрошувалися, але, це точно. Але дякую. Але приємно, пасиві. Мілан, ми знаємо, що нещодавно ти вирішила опанувати таку складну справу, як політика. Я дуже здивувалася, коли я дізналася, думаю, політика... Як? Що? Розкажи, будь ласка, як це сталося та чому вчать молодь на таких заняттях? І де це взагалі відбувається? Що це? Взагалі, де це? Що це таке? Так, ну почнемо з того. Мені директриса нашого, ну, мого ліцею надіслала у особисті повідомлення посилання на анкетку у школу молодого політика. Я її заповнила і потім пішла. Думала спочатку, що буде все онлайн, але виявилося, що там є цілий штаб.
Ух ти. А ми туди пішли. Було взагалі 8 занять, з самого ранку до самого вечора ми там займалися. Взагалі політика – це таке слово страшне. Я туди йшла і навіть не знала, що це таке. Але потім зрозуміла, що це не складно, це не страшно. А нас вчили лідерським якостям, там всі були лідерами, усі якось приймали участь у шкільному самоврядуванні. Я також там була серед своїх, тому що я віце-президент свого ліцею, тому дуже класно було, я прям влилася, як риба в воді. От, нас там вчили усяким, я запам'ятала нарешті посади у політиці, хто там, де, як відбуваються вибори, як мітинги, і чим взагалі мітинги відрізняються від акцій та інших таких от... Ну, корисні знання. Мені здається, якщо спросити у підлітка, що це, мало хто відповість. Не всі зможуть на це відповісти. Так. Як це, от скажи, от враховуючи досить молодий вік, як можна використовувати зараз, от на даному етапі, ось ці знання? От ти говориш про те, що будучи там в ліцеї або далі в університеті в самоврядуваннях студентських там або шкільних, да, то ти можеш це використовувати. Правильно? От, можливо, в повсякденному житті це можна якось застосовувати те, що ви там отримали, те, що ви там навчились? Ну, по повсякденному житті, як, по-перше, це робота у групах, у компанії, тому що політика – це не один чоловік, навколо якого всі вращаються так, а це ціла компанія людей, які разом якось співіснують. Механізм роблячи, такий, так, цілісний. І роблять для міста щось корисне. От після цієї школи молодого політика я розумію, що я можу піти у будь-який молодіжний центр і стати активісткою, можу бути волонтеркою, якось допомагати місту, їздити кудись, брати інтерв'ю у людей. Тобто це дуже така медійна сфера, медійна сфера політика. Це по факту так і є, по суті. Ось, це, по-друге, дуже цікаво, особливо, коли читаєш новини, і ти нічого не розумів до цього. А тепер я читаю, я розумію, що я, як дитина, я не буду обманута круто. Властями, і взагалі я розумію, як відсіювати інформацію. Про якісь інтриги розказували? Як можна уникнути якісь політичні інтриги або, знаєте, як політичні ігрища? Ну, тако, ми все це спостерігаємо вже протягом 10, 20, там, 30 років. Щось про це мова йшла? От як реагувати на якісь вкиди, наприклад? Ну, по-перше, не треба з агресією ставитися до людей. От якась інформація до тебе поступила, не треба одразу швирятися, так і все. І реагувати дуже різко на неї, так? Не треба реагувати, все треба вирішувати мирним шляхом, розмовляти, домовлятися. І аналіз, мабуть, так? Тоже аналіз то є. Так, так. А скажи, будь ласка, аби опановувати нові знання, потрібна підтримка, ну дійсно. Чи тебе підтримують твої рідні у твоїх захопленнях? Звісно. Мене підтримує вся моя родина, але окремо хочу виділити свою маму, тому що вона мене підштовхує під все. Там якісь курси, конкурси, якісь там нові об'яви щодо якихось там заходів. Усе, Мілана, реєструйся, йди. Навіть якщо ти не будеш брати участь, взагалі, ну, подивишся, спробуєш. Там щось таке, спробуєш. Це добре. Дуже круто. Там, а оці всі захоплення навчанню в школі не заважають? Вистачає на все часу? Зовсім ні. Я закінчила 9 клас от в цьому році з атестатом з відзнакою. Вау, вітаємо. Нічого собі, круто, молодець. Тому потрібно знаходити час. А от тепер далі. Будеш продовжувати 10-11, чи підеш кудись в інший заклад? А я закінчую 11 класів, далі йду вже до університету. А якого саме ти вже вибрала? Може, якийсь профіль вже скажеш, там, знаєш, який спойлер маленький. Розуміємо, що це може змінитися будь-якого часу. Але, можливо, саме зараз ти про щось таке мрієш. Так, знаєте, якщо подивитись на мої захоплення, знання, там, навички, можна зрозуміти, що я хочу кудись там у сферу ведучих, там, може, на телебаченні, а може, просто ведучих якихось заходів, тому що я вела дні народження, усе це. Тобто, але тут буде така цікавиночка. Я після 11 класу збираюся йти у медичний університет. От то буде да. нас лікувати на старості. І все в іншу сторону переметнулося. Чому? Чому? Тому що медицина дуже така серйозна галузь. Тобто це допомога життю людини. Я, звісно, розумію, що я буду допомагати життю людини, але буду допомагати народжуватись.
новим янголяткам, діткам маленьким. Клас. Ну все, Мілана, закінчиш навчання, ми будемо дзвонити, телефонувати по кожному питанню. Там, тут болить, там болить, а в нас вже болить всюди. Тому чекай. Ну, про себе, будь ласка, про себе. Я от зараз, коли ти сказала про медичну галузь, от я побачив біла ковтинка, і це тобі дуже класно личить. Я побачив одразу тебе от в лікарні, яка зустрічає і допомагає. Ми бажаємо, щоб всі твої плани, всі твої надії та мрії здійснилися. І судячи з усього, в тебе реально все вийде, бо ти звикла досягати свого і впевнено йти до своєї мети, не дивлячись ні на що. І це захоплює. Ти нас захоплюєш, Мілан, дуже, ти молодець. Дуже приємно. Тут єдине, що можна додати, це те, що коли людина розвинута у декількох напрямках одночасно, і коли вона потім, от як Мілана, наприклад, є танці, є співи, є школа молодого політика, є ще якісь речі, і коли людина обирає для себе вже потім професію свого дорослого життя, оці всі навички, які вона отримувала до цього в дитинстві і зростанні, вони потім допомагають їй у професії її життя. Це дуже круто, і це так і буде. Всі ті штуки, які ти навчилася разом з нами, разом зі своїм колективом, в політичні ці речі тобі дуже будуть допомагати потім в подальшому житті. Це 100%. Це не дарма. Ми дуже дякуємо, що ти сьогодні до нас доєдналася. Ми маємо надію, що ми ще не один раз зустрінемося. І я нагадаю нашим телеглядачам, що у нас у гостях була Мілана Яцькович, співачка, телеведуча, юна політикиня і майбутній лікар. Ось так. Дякуємо тобі, Міланочка. До нових зустрічей. Обов'язково ще побачимось. Так, ну, друзі, а зараз все-таки продовжимо ми цю творчу тему. Леся Українка, контраспем Сперо, співи, традиційне, оце наше, те, що хочеться чути знову. Геть ти думали хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи ти таку жалю у голосінні промайнуть молоді літа. Ні, я хочу під сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії так і сподіватись, жити хочу, геть думай сумні, я не вбоїм сумні в перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на мороз. Буду лить на них сльози гіркі, і від сніз гарячих розтане, та кора льодова міцна, може, квіти зійдуть і настане, ще для мене весела весна. Я буду сміятись, сивиха співати, співати пісні, без надії такі. А яка краса насправді, бачиш, тут поєдналося все. Тут поєдналися наші захисниці, захисники, тут поєдналися бандура, який є дуже класним, знаковим інструментом. І, звичайно, що українські пісні, українські поля Донеччини в поєднанні із віршами Лесі Українки. Так, дуже гарно. Дуже класно. І з такої творчої ноти ми переходимо на іншу творчу ноту. До нас вже доєдналася наша наступна гостя. Це співачка Марія Ткачук. Вітаємо вас! Вітаємо, Марію! Вітаємо вас! Слава Україні! Героям слава! О, слухайте, класно. Давайте почнемо, Маріше, з вами. Знаєте, про що? Про вашу творчість. Ми от дуже багато сьогодні говорили про навички людей, про те, як вони набуті, оці навички з різних професій абсолютно, як вони допомагають в житті людини. От стосовно творчості, стосовно вокалу, як от все починалося, наскільки це є рушійною силою в твоєму особистому житті? Для мене вокал і мої здібності справді мені допомагають, тому що, мені здається, я розумію краще людей, тому що десь в своїх піснях я транслюю свої почуття або те, через що мені не доводилось проходити, але все ж я розумію краще людей.
Давно вже займаєшся от, творчістю, співаєш, і чи от ті пісні, ті речі, які ми можемо чути і бачити, і слухати, чи вони є там твоїми особистими, чи все-таки якісь переспіви? Я вже займаюся давно музикою, я ще почала займатися взагалі з самого дитинства, коли мені було 3 роки. Почала пісні я писати, коли мені було 10. Вау. Ого! Я їх написала вже більше 160. Нічого собі! Те, що зараз ви чуєте, це мої авторські роботи. Слухайте, всі ваші роботи, вони наповнені таким глибоким сенсом, вони такі дорослі. Як у вас так виходить? Я насправді вважаю, що музика і мистецтво – це все поза особистим досвідом. І коли створюються мої пісні, мені приходять якісь ідеї, слова, музика, воно наче знаходить одне одне. Я граю ноти, мені приходять слова, і це все комбінується в одне ціле. Круто. До речі, от у нас є інформація. Давайте от про пісню «Троянди» ми сьогодні її зможемо ще й подивитися обов'язково після того, як поспілкуємося. Але зараз все-таки іще раз про самотворчість і про процес того, що щодня, от що ви заглиблюєтеся, от, потрапили в півфінал Чорноморських ігор. Нічого собі, це достатньо такі серйозна заявка на перемогу. Як це відбулося? Як був цей процес проходження там відбору і так далі? Хто з ким будете там змагатися? Насправді про відбір на Чорноморські ігри я дізналась достатньо пізно цього року. І через те, що частина нашої країни зараз окупована. Це не відбувається так, як це відбувалось завжди в Скадовську. Це буде відбуватися в Києві. І я туди подавалася завжди. Це завжди був для мене хвилюючий момент. Цього року я не сильно шукала цю інформацію, але ця інформація сама мене знайшла. І я вирішила, що треба записати відео. І буквально в останній вечір я прикріпила туди заявку. І магічним чином якось я в півфіналі. Круто. Ні, це неспроста. От знаєте, коли отак я дуже часто зустрічав такі моменти, коли людина подається фактично в останні там день, години до подачі заявок, я говорю про творчі конкурси наразі, то потім виявляється, що ця людина ще і є переможцем. Я не буду наперед нічого казати, але сподіваюся на те, що зовсім скоро ми будемо ще й з переможницею Чорноморських ігор говорити так само в ефірі і вітати один одного із цим. Це треба подобається ваш настрій. Це треба запам'ятати. Ну а чому ні? Я кажу за своїм власним особистим досвідом. Добре, пісня «Троянди». Так, дуже цікаво, про що вона, як писалася, чим надихалася. Пісня «Троянди» – це пісня про незрозумілість між людьми, коли слова, почуття, відчуття, дії, вони завжди говорять про інше. І настає той момент, коли людина вже просто «Та ну що це все означає?». І я вирішила написати про це пісню, але насправді вона була написана в той час, коли у нас були блекаути і нас постійно обстрілювали. Я сиділа в тата на роботі і робила уроки, тому що там постійний вай-фай був. І мені прийшла фраза «Троянди, хто ми серед них?». І вона просто настільки мені заїла, що я не могла позбутися від неї цілий день. І потім вийшла пісня. Вау! А скажіть, будь ласка, взагалі, коли розпочалася війна, чи важко вам було продовжувати творити? Чи не було у вас творчої кризи? Чи навпаки, ці всі такі не дуже приємні події викликали певні емоції, які допомагали ще більше творити? Ви знаєте, це насправді дуже цікаве питання, адже після подій в Бучі, тоді, коли я мала шанс повернутися додому, я приїхала, сіла за свій інструмент, і не прийшло і 5 хвилин, як я написала першу пісню. Це було справді щиро, від почуттів, від переживань. І я ще не пам'ятаю, щоб я так швидко писала пісні. Це пісня з болючим сенсом, але такі події надихнули. Багато таких пісень є в особистому доробку на даний момент. От я так розумію, що в принципі якоюсь мірою творчість зараз може
поділятися на основні такі два моменти. Один момент – це ось таке щось болюче, а інший момент, навпаки, має бути, мабуть, якимось, не те, що позитивним, а життєстверджувальним. От є от у тебе такий досвід особистий, що воно розповідає? У мене є цікава історія стосовно цього. Коли я почала писати пісні, мені було 10 років. І одного прекрасного дня ми просто їхали з мамою на заняття в метро. І вона така: «Що ти така задумчива?» А я кажу: «Та ти знаєш, я написала 2 пісні». Вона така: «Ого, а про що? Типу, такого до того не було». І одна пісня була, вона називалася «Добре жити тому, кому цікав», а друга пісня була про війну. Це було в 2019 році. Це було дуже дивно, адже ще тоді ніхто не балакав про повномасштабне вторгнення. І якось воно просто так вийшло. Так, насправді дуже цікаво. Наостанок, Марія, перед тим, як ми подивимося і переглянемо роботу «Троянди», хотіли, щоб ви от зараз сказали щось нашим глядачам. От від себе, да? От як було і все інтерв'ю? Класно, щиро і відверто. Я хочу побажати глядачам, перше, тихих мирних днів, саме головне зараз. Друге, не боліти, тому що я сьогодні з сівшим голосом. І третє, зараз ви почуєте мою роботу. Я прошу вас смакувати просто кожну ноту і насолоджуватись. Ми зараз так і будемо робити, то точно обіцяємо. Марія Ткачук була сьогодні з нами, а ми домовилися про те, що з переможницею, фіналісткою Чорноморських ігор цього року, унікальних Чорноморських ігор, ми ще обов'язково в нашому ефірі зустрінемося. Отже, Марія Ткачук, співачка, щира, юна, красива, і її не менш щира і красива робота зараз буде, так? Так, «Троянди», дивимось. Лишились в тіні твої квіти, троянди мені ти приніс. Спускалась і цей срібний місяць, в очах моїх слід залишив. Холодними погляди стались, такими лишились слова. На відстані серце трималось, хоч близько стояла я. Чому світились очі, як холодно було, і серце мріяло, хтось називав теплом. Хотілось вірити, і серце мріяло, нам холодно було, хтось називав любов. Троянди, хто ми серед? Шукало серед них, відчувалося до болю в тіні холоду серед них. Чому світились очі, як холодно було, і серце мріяло, хтось називав теплом. Хотілося вірити, і серце мріяло, холодно було, хтось називав любов. Чому трояни? Серед них зів'яти вкотре мали, чи знову розсвісти? Скажи, чому трояни?
Робота доросла і достатньо закінчена. От знаєте, таке, от якщо на загал подивитися, отак в обгорці красива подана. Тому ми з Марією домовилися про подальшу зустріч і співпрацю обов'язково в майбутньому. І тримаємо за неї, звичайно, що кулачки так само, як тримаємо кулачки, ми абсолютно за всіх учасників будь-яких творчих речей, які допомагають нашим дітям досконалюватися, заявляти про себе на всю Україну, заявляти про себе на весь світ, тому що зараз це нам дуже і дуже потрібно. Вони мають розуміти, що вони є українцями, що вони є частинкою саме нашої держави, нашої нації, і вони є її носіями. Це найголовніше. А знаєш, що ще зараз потрібно? Зараз потрібно фільтрувати інформацію, тому що дуже багато вкидів, фейків робить ворог. Тому саме зараз ми і займемося розвінченням фейків. Починаємо. Кажуть, медична система України не готова впоратися зі спалахом захворювань після підриву Каховської ГЕС. Це неправда. Хто це каже? Отже, яка є брехня? Ух, вгадай з трьох разів. Давай. Як це звучить? Це звучить так. Через провальну медичну реформу система протиепідемічного контролю не здатна впоратися з інфекційними захворюваннями, які можуть спалахнути після підриву Каховської гідроелектростанції. Ну, а правда у нас наступна. В Україні проводять регулярні заходи для протидії холери, а також готуються до можливих спалахів хвороб після підриву росіянами ГЕС. Відкрилися пункти моніторингу води. Центри контролю та профілактики хвороб перевели на особливий режим реагування. Сформували бригади хімічної, радіаційної, епідеміологічної розвідки. У лікарнях Херсонщини, Миколаївщини та Дніпропетровщини розгорнули додаткові інфекційні ліжка на випадок потенційних спалахів хвороб. Про це все повідомили у МОЗ. Медична система готова до різних ситуацій. Утім, станом на початок липня в Україні не зафіксували жодного випадку зараження холерою, ботулізмом, гепатитом, а чи іншими інфекційними хворобами, що могли би бути пов'язані з наслідками підриву Каховської ГЕС. Тому можна сміливо робити висновок, що все під контролем. Далі, от іще одна цікава іпсошка, мабуть, да? Тут кажуть, так, що Болгарія відмовилася надавати Україні зброю. Це неправда. Отже, брехня звучить так. Президент Болгарії під час візиту Зеленського до Софії відмовив українському лідеру в постачанні зброї. Він заявив, що зброя не вирішить проблеми і закінчити війну можна лише дипломатичним шляхом. Таку інформацію поширюють пропагандистські телеграм-канали. А яким чином насправді звучить правдива інформація, яка не там вирізана з контексту і так далі? Президент Болгарії дійсно заявляв, що цей конфлікт не має військового вирішення, але його думка не вирішальна. Болгарія – парламентська республіка, тож останнє слово за парламентом. А парламент ще у грудні 2022 року проголосував за надання військової підтримки Україні. До того ж, на початку липня міністр оборони заявив, що віддав розпорядження про проведення аналізу типів та кількості боєприпасів та техніки, які можуть бути передані Україні негайно і які будуть нам дуже і дуже корисними. Ну, треба не те, що менше, треба взагалі не читати жодних пропагандистських телеграм-каналів. Вони видають себе на раз-два. Ви можете просто подивитися інформацію, яку ви читаєте у телеграмі, порівняти її з офіційним джерелом і просто видалити ці непотрібні канали, на які ви підписані. А розумієш, більшості людей їм простіше, от що ти сказала, подивитися в телеграмі,
і порівняти з офіційним джерелом. Ну, це ж треба людям щось простіше робити. Здобути і отримати інформацію в Телеграмі, тому що вона там подається одразу на, і вона є. Де шукати те офіційне джерело абсолютно на кожний вкид? Розумієш, що це не дуже просто. Центр такі стратегічної... заварені люди, як ми з тобою, журналісти, політики. Центр стратегічної інформації завжди надає інформацію про вкиди, про фейки, про різну брехню. Тобі можна просто заходити до них на сайт і бути у курсі подій. І ми йдемо далі. Фільтруйте. Фільтруйте. Новини про те, ніби у НАТО визнали, що контрнаступ не дає результатів, фейкові. Отже, звучить це таким чином. Генсек Альянсу Столтенберг заявив, що Київ має проблеми з контрнаступом і той не дає очікуваних результатів. Таку інформацію поширюють російські засоби масової інформації із посиланням на інтерв'ю Столтенберга виданню «Політіко». Ну, а правда у нас наступна. Генсек НАТО позитивно оцінює дії ЗСУ. Слова про розчарування у контрнаступі просто вигадані російськими фейкоробами. Насправді він говорив, українці досягли прогресу, але вони стикаються із запеклим опором. Вони зіткнулися зі складною місцевістю та глибоко ешелонованою російською обороною. Звісно, це вплинуло на темпи, але українці продовжують напирати. Українці продовжують напирати шаленими, насправді, зусиллями. Дійсно, величезна кількість мінних полів і величезна кількість особового складу, який перебуває саме на тих територіях, де і ведуться ось ці основні контрнаступальні дії. Хоча наші військові, наше командування говорить, що це ще не офіційний контрнаступ, це ще невеличкі контрнаступальні дії, які закликані на те і покликані до того, щоб трошки прощупати оборону росіянців на тих певних напрямках. І основні резерви ще не повністю у повному складі задіяні в цьому. Тобто спочатку йде виніс тих людей, які там перебувають, російських військових, а потім буде, можливо, ще і ще один напір. Ну, ми про це говорити не будемо. Ми дійсно будемо чекати звертати офіційну увагу інформацію, тільки на офіційну інформацію. Так, так. І радіти нашій перемозі. Ось так ми будемо робити. Ну, а далі ми традиційно подивимося відео від наших військових про військові будні, якими вони діляться у соціальних мережах. І почнемо із військового, якому насправді дуже пощастило. Мужики, я не знаю, на воєнкоматі, походу, щось перепутали. Не туди мене відправили. Одні дівчата. Ну, кажуть, що там все дуже-дуже сумно, а насправді, як ми бачимо, комусь доволі класно щастить. Це дійсно пощастило, і йому можна навіть ще й позаздрити і теж долучатися. А в наступному відео увагу треба звернути на що? На головний убір бійця, який стоїть під люком. Дивись уважно. Вогонь! Вогонь! Де моя шапка? Де моя шапка? Ти уяви, яка там сила на пух і вилетіла в той люк. А от вилазити назовні, можна, їй не треба поспішати. Все, не треба, нема шапки. Так можна, якщо мама буде телефонувати і питати, чи вдягнув він шапку, сказати, не можна її доставати. Звісно, ми з вами постійно і щодня бачимо про те, що, незважаючи ні на що, наші військові не втрачають почуття гумору, а ще, до речі, і дають пораду не купувати на нуль чайник зі свистком. Не допомога. Вони купили, мені здається, спочатку, взагалі, коли вони його там кип'ятили, це було дуже-дуже лячно. Але потім, здається, вони звикли і навіть зробили ось таке смішне відео. Я дивилася тік-ток цих військових, і там, я знаєш, я так щиро їм позаздрила, в них є хлопець, який постійно готує якісь шедеври. Він умудряється на ось такій місцевості, на нулі, де б вони не були, він там готує і борщі, і плов, і різотто, і чого там тільки немає.
дивилася, сиділа, думала, та що ж, як ви такі неймовірні хлопці? То, ну, знаєш, то є така фраза, що артист має бути голодним для того, щоб працювати якісно. А з хлопцями на передові, взагалі з військовими, це не спрацьовує однозначно, тому що хлопці мають бути сповнені сили і нагодовані, і задоволені. Це найголовніше. Тому ця фраза тут абсолютно, от якщо готує, це дуже круто, це дуже класно. Так. Більше таких обов'язково моментів. Ну, а ми, не гаючи часу, переходимо до огляду веселих та зворушливих відео від українців. І саме ось так змінюється настрій у українців протягом дня. Да, а от що точно може підняти настрій, так, це приїзд, звичайно, що найріднішої людини. Хочеш, я ж не веш, жінку. Хочеш, я в руках, ластинку. А хочеш, ти літо. Да, дуже багато, до речі, відео було, да, коли на випускні, да, до своїх дітей приїжджали батьки з передової. Ну, це дуже-дуже зворушливо, і хочеться, щоб скоріше кожен приїхав з перемогою додому і більше ніколи нікуди не їхав. Так, ну, а завершити саме огляд хочеться от традиційно, от як ми завжди це любимо робити, от просто неперевершеною, маленькою україночкою, свідомою і красивою. Хто ти, дівчинка маленька? Українка моя денька. У якій живеш країні? Не знаю, в Україні. Який герб в твоїй державі? Діжу в житті в Сіаві. Що для тебе Україна? Моя рідна батьківщина. Як здобута її воля? Моя хлютих сеїть поя. Хто боровся за Україну? Весь народ часу годину. Чи ти любиш Україну? Люблю її до загину. У що віриш, дитя миле? У Бога і у веч України. Оце да. Так от. Оце, розумієш, теж треба отак. Діти, здебільшого, от є такі, які, знаєш, от самі, бачачи все, що відбувається навколо, вони якось підсвідомо починають розуміти, хто вони, для чого вони і що їм треба робити. Оце один із таких прикладів, насправді, коли сама свідомо вчить, говорить, малює, збирає гроші і так далі, то заслуговує на величезну подяку і батькам теж за підтримку однозначно. Тут по-іншому не може бути. Я, звичайно, мені дуже подобається, що дуже багато діточок зараз вчать українські віршики, це дуже круто, чомусь вчаться донатити і все таке, але дуже хочеться, щоб вони якомога більше просто залишалися дітьми, да, які нікому нічого увагу не винні, які просто росли під мирним небом, просто насолоджувалися життям. Але ми розуміємо, що ми живемо в такі часи, коли вчитися усім цим навичкам виживання, про які ми говорили на початку нашого годинника, треба вже з самого дитинства. Так, що стосовно сьогоднішнього суботнього вечора? Які в тебе є, наприклад, плани? Якщо в мене є? Дожити. Ну, це вже добре. Це перше. А потім я б хотіла, звичайно, з'їсти щось смачненьке та подивитися щось цікавеньке. Да. І я в тебе запитаю, як завжди, можливо, я розумію, що минулого тижня тебе не було, да, ти відпочивав, ну, ми гадали, що ти на пенсії, але да, виявилося, що ти відпочивав. Ні, мене звідти повернули вже, бачиш, я не підійшов. Але, можливо, хоча б під час відпочинку ти зміг подивитися хоч щось, крім мультиків з дітьми. Я тобі можу сказати, що я жалкую і досі, от я жалкую про одне, от за останній там якийсь термін часу, про те, що я все-таки не пішов в кінотеатр на Мавку.
Я про це жалкую досить свідомо і досить сильно. І коли я почав шукати її десь в інтернеті, хоча б де-небудь. Ах, ти що, пірат? Да, я її навіть там не знайшов, розумієш? І от у мене муляє. От муляє воно постійно. Я хочу подивитися, сісти нормально. Ну, почекай, можливо, повністю. Воно вийде на якійсь стрімінговій платформі, ти зможеш спокійно Може. Його подивитися. Але вона от на попередньому тижні була інформація про те, що вона побила рекорд як український фільм в українському кінопрокаті. Ну, це там дуже більше, круто. До 200 мільйонів там щось дійшли касові збори, якщо я не помиляюся. І це мені ще більше почало муляти. І воно мені продовжує. Я тепер, у мене одна мета. Ти кажеш, що ти дивився, окрім мультиків? Нічого, окрім мультиків дитячих, я не дивився. І ще іншою мовою. От Мавка, все, хочу Мавку знайти. Хтось десь зможе порадити, будь ласка, відпишіться. Можливо, у когось є десь якась. Напишіть версія. У коментарях, будь ласка, на Ютубі, коли цей випуск вийде, де наш Паша може подивитися Мавку. А знаєш, забула, сьогодні ж 15 липня. Так. Знаєш, який сьогодні день? Середина літа сьогодні. Вітаю всім. Вітаю. У 1988 році у США 15 липня вийшов «Міцний горішок». Перша частина. У кіно. Серйозно. Так, так, так. От що я буду дивитися сьогодні. Все так. Я дуже люблю, коли такі... Тріхно старіною це називається. «Міцний горішок». Перша Міцний частина. Горішок. Молодий Брюс Уілліс. Красивий. Волохатий трошки. Волохатий же? Ні, він там лисий. Ну, там, ні, там ще трошки ще є. Добре. Ну, звичайно. У нас є, звичайно, що поради стосовно того, окрім наших ось цих порад, які ви почули, ще є професійна людина, яка також знає, що подивитися, на що звернути увагу і де, як мінімум, знайти ті кінострічки, про які вона говорить. Так, кіноафіша зараз. Так, зараз Ян Марковський нам розповість про відомих українців, які знімаються в голівудських фільмах, тому що вони там живуть. Тому, але там живуть. Але фільми, коріння в них подивитися. Українські. Дивимося. Голівуд – мека кінематографа та великий ярмарок амбіцій, зірок та слави. Один з сотень тисяч стає відомим, один з мільйонів стає зіркою. Український слід в історії Голівуду у проєкті «Експрес Україна Голівуд». Якщо американка українського походження Віра Фарміга розмовляла виключно українською до 6 років, то канадка українського походження Кетрін Уіннік українською спілкувалася до 8. Її предки збігли з Галиції на початку 40-х. Батьки народилися в нацистській Германії, а потім разом з дідусями-бабусями Кетрін емігрували в Канаду, де дідусь Володимир Вінницький став організатором ветеранської спілки січових стрільців. Її мати – функціонер Конгресу українців Канади в Торонто, де Кетрін і народилася у 1977 році. З 6 до 17 Кетрін була пластуном. Саме участь у скаутській організації «Пласт» навчила дисципліні та стала запорукою успіху у тхеквондо. Кетрін – срібний призер чемпіонату Канади, має чорний пояс з тхеквондо та другий дан з карате, є ліцензованим тілоохоронцем. А також вона – акторка, що грала у таких стрічках, як «Кілери», «Реальні хлопці», «Геошторм», «Темна вежа», «50 перших поцілунків» та ще багатьох. А найбільшого успіху досягла, зігравши у серіалі «Вікінги». Саме після цієї ролі вона перейшла у ранг зірки. «Вбивці Ву», «Безкрайні небеса», «Полярний», «Заступник». У 2015 році Кетрін, що завжди пам'ятає про батьківщину своїх предків, виступила зі словами на підтримку України у переломний період її історії. У той же період Девід Духовний також підтримав Україну. «Я виріс, думаючи, що я росіянин, і тільки зараз зрозумів, що завжди був українцем. Ніколи не пізно змінюватися». Його дідусь з боку батька, Мойша Духовний, народився у Бердичеві Київської губернії у 1901 році. У 1918-му емігрував у Штати, де став журналістом і постійним співробітником газети «Morgan Journal», що видавалася у Нью-Йорку
Нью-Йорку на ідіші. Батько – Амрам Духовний, письменник, публіцист, драматург. Письменницьку діяльність запланував для себе і Девід. Він закінчив Прінстон. Після аспірантури у Єлі навіть планував захищати докторську за темою «Магія і технологія у сучасній поезії і прозі». Але акторство затягнуло. І не дарма. «Твін Пікс» – щоденники червоної туфельки. І нарешті роль, яка зробила його зіркою – Фокс Малдер у секретних матеріалах. Потім було багато стрічок та скандалів, які перевели Девіда у ранг всесвітнього супер-селебритіс. А далі – блудлива Каліфорнія, що вдруге після секретних матеріалів принесла духовний золотий глобус. А ще він співає. А ще Девід повернувся у минуле та став письменником. Дуже непоганим. Інтерв'ю дає англійською. Якщо б ще після слов про походження давав інтерв'ю українською, але то ми від нього багато вимагаємо. Голівуд – мека кінематографа та великий ярмарок амбіцій, зірок та слави. Один сотень тисяч стає відомим, один з мільйонів стає зіркою. Український слід в історії Голівуду у проєкті «Експрес Україна Голівуд». Далі буде. Ну а якщо хтось бажає провести день не біля телевізору, то ось кілька подій, на які можна завітати. Отже, ви можете відвідати кавер-вечір світових хітів, який пройде у театрі драми та комедії. Обов'язково завітайте. Унікальні кавер-версії незабутніх пісень, талановиті музиканти та захоплюючі вокалісти. Вибух енергії та неймовірна атмосфера. Ця подія – справжній подарунок для всіх любителів музики. Початок о 16:00, адреса – проспект Дмитра Яворницького, 97. Це ще не все. У Дніпропетровському академічному театрі опери та балету відбудеться магічне шоу від зірок цирку «Дюселей Тайм». Артисти цирку вражають акробатикою та еквілібристикою, що кидає виклик гравітації. А інтерактивні ефекти, вражаюча візуалізація та світловий дизайн заворожують кожного глядача. Шоу рекомендовано для глядачів будь-якого віку. Початок о 17-й годині. Дмитра Яворницького, 72А. Ну і, звичайно, не можемо не згадати про те, що сьогодні у Бартоломео буде виступати Вірка Сердючка. На вас чекає грандіозне шоу, яке підкорить серце кожного слухача своєю харизматичністю і драйвовістю. Не пропустіть нагоду стати частиною цього захоплюючого свята о 19-й годині на набережній Перемоги. Андрій Данилко, Вірка Сердючка сьогодні в Дніпрі. Якщо побачите десь у середмісті, обов'язково сфотографуйтеся і потім ще й нам фотографії можете теж надіслати. Треба було запросити до нас. Ну, хто ж знав, що вона буде от прям тут. Хто готував афіш? Редактори, давай. А на даху на Троїцькій площі відбудеться стендап. Тут ви почуєте нові жарти від улюблених коміків. До слова, військовим вхід вільний. Про це варто повідомити при купівлі квитка. Початок о 20:00, адреса Троїцька площа, 5А. Бажаємо вам сьогодні і завтра тихих та спокійних вихідних. Обов'язково відпочиньте. Сподіваємося, що негідники не будуть нам трохи заважати все-таки ці літні вихідні провести. Вони заважають навіть просто тим, що вони є. Ну, то, заважати вони будуть, так. Але да, будемо мати права. Надію, що ці вихідні будуть більш-менш мирними. Отож, дякуємо, що були разом із нами. Обов'язково прощаємося ненадовго. Традиційно годинник зустрінеться з вами за тиждень, а всі інші топові, класні програми телеканалу D1 чекайте і дивіться абсолютно кожного дня. Іванка Гамірзоєва. Павло Живєтєв. Побачимось.